Боже, какие мы красивые! Привет, Жень! Поправился, молодец. Вот что значит не курение? Мой дорогой. Привет. Привет. Привет, мой любимый. На засідання з Одеси приїхала мати Сергія Довженкова, 73-річна Тамара Довженкова. Спілкується з сином та його товаришем через скло. Сережа, всім большой привіт. Судове засідання розпочалося о 14:30. Обидві сторони допитують одного зі свідків подій 28 березня 2014 року журналіста Вадима Богданова. Розповів, бачив учасників автопробігу, який відбувся у Миколаєві цього дня. Мені сообщили про те, що мені з моїм колегою можна поїхати на Садовну площу, тому що туди приїхали люди, кому тяжко. Собственно, туди поїхали, зробили фотореportаж. Пообщались некоторыми из участников этого предмета побега. Которые возлагали, ну если можно сказать, возлагали цветы памяти Большанца. Сказали кварца в честь, надежду Беркута. Насколько я помню, во время боя для этой акции они использовали российские флаги. Призывали ли они прямо? Призывали ли они к тому, чтобы объявить Николаев отдельной территориальной единицей? Скажите, пожалуйста, а какие-то действия, связанные с возведением блокпостов, они выполняли? Свидетельство возведения блокпостов нет, но насколько я помню, Ваша честь, свидетель не хочет отвечать на вопрос, заданный стороной защиты. Я конкретно задала вопрос, прошу конкретно ответить. Пожалуйста, вы бачите, вот ты про что каже заказчик. Другого свідка Євгена Вербицького сьогодні не допитували через те, що він був присутнім під час допиту свідків на минулому судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, Вербицький Євгенійович, ви у нас були присутні в залі судового засідання? Так. Були, так? Коли ми вас тоді питали. Будь ласка, слухай прокурор, чи є можливість? Ваша честь, я прошу депутата свідка в цьому провадженні, в зв'язку з тим, що дійсно свідок був в залі судового засідання, але не був в передачі свідчень других свідків. Сторона защиты категорично проти. Суд, вислухавши думку учасників сторін, вважає за неможливий допит вказаного свідка. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.